прямом ефірі. Да, вже? Ми вже в прямому ефірі, боже. Так. Спочатку ми в нашому ефірному часі налаштовуємо звук. Тому я чекаю першу людину, яка мені напише, чи мене добре чути. Дивіться, як швидко всі вже приєднуються. Дівчонки і мальчишки, а також їх родителі. Всім привіт! З вами на зв'язку, як завжди, Аліум. Ксю Аліум, тому що вона Аліум. Тому що вона алопетянка і вона Аліум. Аліум з латинської, хто не знав, це просто інший. Всі алопетянки, вони інші. Тому можна всіх називати Аліум. Да, ще можна називати Енігма. У мене тут татуїровочка, я Енігма. Типу я загадка. Попробую розгадати, яка в мене загадка. Дівчоночки, я, як завжди, відвідала свій улюблений салон Перу Король Лотарі, і, як завжди, на мене чекають дуже багато приємних новинок. У мене вже тут просто купа нових моделей перук, і я просто з нетерпінням хочу їх всіх вам продемонструвати. І так, сьогоднішній ефір... О, дякую, дівчоночка, дякую, що мені відписали за прямий ефір. Просто я дуже тихо говорю. Сьогодні, а так дуже голосно, кричу прям. Бо є вчителька, і в мене такий поставлений голос. Так стараюся тихо говорити, щоб було все чути. І так, сьогодні починаємо ефір з такої блондиночки. До речі, це перша моделька, де не потрібно вже підрізати чолочку. Просто оділи собі, там наліво-направо її закинули, прилакували. Ну, можна трішечки підстригти, хто хоче зробити її рівненько. А так просто це от ідеальний варіант, тому що я завжди піднімаю високу перуку, щоб вони мені в оченята мої не лізли. Так, дівчонки, це новиночка з канікалона. Як ви знаєте, канікалон – це натуральна сировина для виготовлення перук. Їх можна вирівнювати і підкручувати. Ціни дуже приємні, а ще приємніше, коли салон постійно робить вам знижки. І до 15 числа вас очікують знижки до мінус 15%. Так, ось така Fatality Blonde. Хоча ні, є ще такі добрі блондинки, прям білі-білі. А це Аляна Торель. Ще в цій перуці, подивіться, ну не видно, правда ж, не видно, що я в перуці просто. Нема ніякого переходу, є от імітація, що це ваша голівонька. Ну класно, класна перука, але тут ще є їх 250 штук, тому я буду їх зараз далі міряти. Також новинка. Та-дам! Майже пищовочки, так що дуже рідкість. Це просто бомба. Я от хочу показати її ближче, яка вона. Який має колір, які переходики. Пробую ще також її акуратно вдіти. Дуже рідкість велика, такі точна перука без чолочки майже. Дівчата, це також дуже класний варіант, тому що чолочку тут не хочеться підстригати, а просто її хочеться розділити на дві частини. Боже, вона настільки органічна для мене, настільки легка, настільки грайлива. Просто зразу змінюється настрій, ну як завжди. Якщо собі подобаєшся у відображенні, в тебе міняється настрій. Така сексуальна перука, дівчата, сексуальна. Ціна дуже добра. Дуже добра. Да. Кажуть мені, що дуже добра ціна, зараз перевіримо. 3500, знаєш? 3500. 3500. І ще знижки якісь там. Які там вже знижки, якщо перука така 3500? Виглядає так натурально. Так, це поки що мені зараз найбільше сподобалось, тому що я вже знаю, які тут є перуки, але зараз це мені number one. Далі будемо дивитися, чи буде мінятися мій рейтинг. Знаєте, сьогодні буде рейтинг. Топ-5 перук для Аліум Ксю. Але дивіться, я просто хочу її обіграти по-різному. От такий у нас тут пишний об'ємчик, але який не обтяжує. Взагалі, на голові перуку я не відчуваю. Просто от класний об'єм, який можна зробити хвостик. Залишається теж така ігрівая чолочка. Також можна з двох сторін трішечки зменшити об'ємчик за рахунок різних прибамбасів, аксесуарів типу заколочок, крабіків.
також такий дуже дівчачий варіант. Все, поробили собі скріншоти моїх лайфхаків, йдемо далі. А хто би робив скріншоти, да? Типу так, номер один. Далі, це також канікалон. Канікалон. Це також канікалон. Молодочка такий, що він дуже мало. Ой, дівчата, він дуже класно виглядає. Я просто завжди переживаю, що камера не передає дійсно ні кольора, ні відтінка, тому що завжди на камері чомусь перуки так, ну, занадто блистять. Насправді він дуже натурально виглядає. Просто тут гарне світло підсвічується. Так, досить довгий. Так, і як я бачу, тут знову-таки немає для мене особисто проблеми з чолочкою. Абсолютно. Її просто хочеться акуратно розчесати, так як вона на дві сторони лягає. Все, її можна не підстригати. Абсолютно. Тільки по бажанню можна там прилаковувати, щось десь підщепити за колочками, щоб вам було зручно. Неймовірна перука, справді. По комфорту відрізняється термо від канікалону? По комфорту мені відрізняється, тому що, ну, навіть на ощупь мені термоволокно трішечки приємніше, ніж, не термоволокно, а канікалон мені більш приємніший навіть на дотик, на ощупь, ніж термоволокно. Не знаю чому, там різниця мінімальна, але ось ці перуки якось так краще зроблені, не знаю, вони мені сидять краще на голові. Мені ж головне, що, щоб був комфорт, правильно? Все і те, що я завжди люблю робити, навіть якщо в мене вуха будуть терчати, як гобліна, все одно я закладаю перуку за вушко. Вона дуже гарно під цей сук надається. Як циганка Сера. Прощай, циганка Сера. Дальше забула. Били твої. Губи, щось там сладкі, як вино. Не вистачає караоке. Да. Люди, я попрощалася з караоке, розумієте? Тепер я співаю в душі, в салоні, по вулиці ні, тому що скажуть якась тютю. Так, і знаєте що? Мабуть, я би таку перуку взяла для фотосесії на море. Просто я недавно. Вибачте, я не виспана. Я скоро збираюся у відпустку. Ну да, відпустка з поєднанням з роботою. І дуже би хотілося, звичайно, не тільки в хустинках ціле літо провести, а зробити класні фоточки, тому що я буду біля моря. І хочеться вибрати декілька перук, щоб зробити класні фотки для і фотосесії. Може, якісь відео зйомки, вже кліп буду там знімати, хто знає. Знаєте, Марія Яремчук знімала. Ти мені є, там якісь дільфіни. Ну, коротше, кліп двоякий, якщо чесно, двозначний. Там ніби вона родила дільфіна. Таке я знімати не буду. Так, все, обіграли, як тільки можна. Дівчата, моделька супер. Я просто ще хочу показати по комфорту. От ось така штучка знизу йде. Прям, ну, сіточка взагалі дуже приємна на дотик. І силіконові вставочки, які дозволяють міцно триматися перуці на голові. На ось такі, як у мене. Ідеальна голова, боже. Як я люблю свою голову. Так, ще одна така новиночка. Також термоволокно. Так, термоволокно. Термоволокно. Бачите, вона просто закучеряла, а це означає, що це термоволокно, тому що її можна трішечки підкрутити. Можна вирівняти, кому не подобається кучері, можете вирівнювати. Так, отут вже бачите, вже зовсім інша модель, тому що мені хочеться чолочко піднімати, щоб видно було моє обличчя, або хоча б продемонструвати ось так на бік. Її забрати. Ну, коротше, її треба підстригати в будь-якому випадку після вашої примірочки. Якщо кості мені дуже високі, подобається от сама модель. По зручності хочу сказати, що вище, добре. Робимо вище. Так.
Мені по зручності не дуже, тому що там є отакі металеві заколочки, в кого є своє волосся, що воно так добре трималося. Ці металеві заколочки зачіпаються за волосся. Так як його в мене немає, воно мені зараз дусить в голову, ви розумієте. Але в кого також немає волосся, так як в мене, їх можна відщіпнути. Так що не робимо з цього трагедії. Перука дуже класна, вона дуже грайлива, мені подобається ось така укладочка. Ззаду вона, здається, трішечки коротша, так? Так, коротше. Ну, коротше, мені заходить. Тільки чолку треба підрізати. Її можна підкручувати, я не знаю, робити мілкі кучері, можна вирівняти. Якщо вам подобається колір такий каштановий, дуже гарний. І ще раз нагадую, вона не блистить так. Вона не пластикова. Це гарна якість перуки. Просто так передає світло. У мене теж синячки під очима підсвітилися, а насправді в мене їх нема. Так, пробуємо ще якось так. О, отлично, мені подобається. Раз зробити хвостик. Коротше, включайте фантазію, дівчата, і під свій настрій робите все, що завгодно. Можливо, хтось щось хоче, да, щоб ти поміняла. Так, і знову ціна, ну просто... Слів в мене немає. 3200. 3200, не 32200. 3200. Ідеально. Просто ідеально. 32200? Ні. Так, ще одна перука з канікалоном. Так? Угу. Я вже його просто на очі, я вже відрізняю. Слава Богу. Це канікалон. Дуже гарно зроблено. Тут дійсно не видно, от, що це перука, тому що взагалі навіть цього переходу немає. Ідеально. О! І хочеться знову показати так зблизька ось таку зручну шапочку, таку вставочку, яка дуже приємна, от просто до голови. Так, щось пішло не так і таке буває. Ага, тут приборчик трішечки зміщений на бік. А, ну шикарно. В мене, до речі, перуку, яку я придбала, також був приборчик на боці, і тільки через рік я попросила дівчат, щоб його зробили рівно. Бо я не вміла. Так, стоп, я навіть не знаю. Я сказала, що мені подобається перука, яку я міряла другу, здається. Но, не знаю, кажуть, по красоті, навіть вже не по зручності, по красі мені чомусь зараз життя. Може, я просто забула, як та виглядає перука? Та була чорна, певно. Дівчата, просто бомба. Я просто не знаю, не передається оця така покрасочка. Тут вона не одного кольору, а така мілірівка йде. Дуже гарно. Дуже гарно. Неймовірно. Якісь волосся прям. І дійсно, що там казати? Канікалон, він дійсно, хто хоче кращий якийсь варіант, то звичайно, я від себе раджу обирати перуки з канікалону. Або натурально. Ви зрозуміли. Натуральні то number one, далі йдуть канікалон, далі термо і штучні. Також дуже викарить, як ця перука, без чолочки, з каніколоном. Зараз я вам буду прям, як кажу, знаєте, альбіноса в мірі перук, тому що зазвичай перуки з термоволокна або з каніколону, вони зроблені з чолочкою, а ось така, як мені кажуть, новиночка. Бачите, тут ще лишилася сіточка, яку потрібно підрізати під свою голівеньку, під розмір. Так, все, знімаю. Коротше, цю перуку я вам дуже раджу. Знімаємо. Чи будуть знижечки до 15? Дівчата, я нагадую, мені тут голос нагадує, що постійно діють знижки. Ну, можуть не діяти, тому поспішайте. До 15 числа вас очікують приємні ціни і додаткові знижки до мінус 15%. Так, міряю ось цю новиночку. І так, поки що на першому місці, прям зразу з льоту вам хочу сказати, по зручності, по якості, по красі і по всьому-всьому, що тільки може бути в рейтингу серед перук, зараз на першому місці ось ця перука. Я її от тільки як наділа, я зразу зрозуміла, що я би змогла
цій перуці проходити цілий день. Хто не розуміє, про що йдеться мова, яка би не була зручна перука, все одно ти її відчуваєш на голові, навіть оці там всякі смужечки, ленточки. Ну, ти розумієш, що ти в шапці, а не в перуці. Я зараз, це просто нонсенс, я не відчуваю перуки на голові. Знаєте, кажуть, взуття, взувся і забувся, ну це дуже рідкість, щоб вибрати настільки зручне взуття. Ось оця перука, це просто, я не знаю, це відкриття для мене. Я думала насправді, от тут є така сіточка, я думала, що вона мене буде чуть-чуть кусати, її треба підрізати. Я, люди, я не відчуваю перуки на голові, взагалі. Вона настільки ідеально, по-перше, для моєї голови по розміру підійшла, що мені її не хочеться не підтягувати, не опускати. От все, все на місці, абсолютно, вушка, взаді. Заверніть, пожалуйста. Я не серйозно, просто я їду і відпочивати, і працювати. Я розумію, що я не зможу працювати в перуці. Мені потрібні шапочки, косинки або, звісно, без, якщо так дозволять. Но в цій перуці я би реально працювала. Люди, я би витримала в ній просто сутки знаходитися. Новиночка на те і новиночка. Розумієте? От кожного разу все-таки виробники знають, як зробити все краще і краще. Ще раз, зараз будемо її розбирати, прям, знаєте, я не знаю, як інгредієнти до олів'є. Сіточка, яка зазвичай відчувається на голові, вона чуть-чуть царапає, вона не відчувається. Далі, тут йдуть такі от ставочки, вони дуже м'які. Зазвичай я їх також відчуваю на голові, всі-всі-всі оці малюсінькі вставочки. Зараз, от чесне слово, просто руку без серця ставлю, що я їх не відчуваю. Це для, ну, настільки для мене зараз... Ну, новинка, я справді здивована. Хочу знати, скільки вона коштує. 9800 гривень. Ну, що вам хочу сказати. Ця ціна просто на 200% оправдана. Просто. Ну, слів у мене немає. Я ще раз хочу повірити. Перепрошую. Що затримую ефір, ну, от я її одягаю, все. Я її не відчуваю на голові, справді. Капець. Я думала, що мене вже нічим не здивувати. Тут просто є дуже офігенніші натуральні перуки, просто, ну, на мільйон доларів виглядає дівчина, ну все, я би це брала перуку. Дійсно, дівчата, я вам зараз покажу номер, просто зробіть собі скріншотик, хто хоче собі купити зручну перуку. Без чолочки. Без чолочки, де цей номерочок, давайте, робіть скріншот. Все, прям, я не знаю. На манікен її поставити і... Оксана рекомендує, знаєте, я фреймут не рекомендую, а Оксана рекомендує. Так, це щось подібне, я вже прям на дотик відчуваю. Така сама сіточка, тут такі самі ніжні вставочки, просто вони не кусають, але далі як вона буде в мене на голові, зараз я вам все продемонструю. Да? Що я вам хочу сказати, це, мабуть, нова колекція. І точно таке саме пошиття, як попередньої перуки. Я її на голові не відчуваю. Чуть-чуть мене отут давить. Зараз. Маленький розмір. Відрегулює. Ні, розмір, до речі, нормальний. Вона мене не давить по об'єму. Просто я на вухо неправильно її наділа. Все, я її реально не відчуваю на голові. Вона... Це мій розмір. Яку б перуку я не міряла, я знаю, що мені потрібно її, по-перше, відрегулювати по об'єму. Це я вдіваю, мені нічого не потрібно робити. Мені вже навіть не хочеться говорити про те, що вона, ну, гарно пофарбована, гарно пострижена. Просто в моєму випадку зручність все-таки на першому місці. І, ну, в мене нема слів. Я казала Настя Івлієва incredible. Вона там нові слова придумала, типу unbelievable, incredible. Нові слова. Да, нові слова. Які не існують в англійській мові. Дівчата, кому подобається сама стрижечка, самий фасон, по зручності у вас питань не буде, от чесне слово. Я в шоці. Я в шокі. Я в шокі. Просто завжди оці штучки я відчуваю дуже сильно на голові, тому що нема волос і там, ну не знаю, ну кожна точка відчувається. Не знаю, як тут воно зроблено, я її не відчуваю, чесне слово. Ще так. Я здивована. Якщо це з цієї самої колекції, то, мабуть, всі слова я буду зараз повторювати. Також перука з канікалоно, також без чолочки.
Так, ось ці три перуки я би да, поєднала одну, не знаю, якусь би сказала колекція. Весна, літо 2021 і Оксана рекомендує. В різних кольорах вона доступна. В різних, тим більше. Якщо вам сподобався сам варіант перука, але ви думаєте, ну да, класна перука, але я хочу блондинку чи я хочу брюнетку, то дівчата, вони існують в різних кольорах. Я просто міряю те, що в мене є під рукою. Так, да, цю сіточку, я завжди говорю, правда, цю сіточку треба чуть-чуть підрізати, тому що тут я її відчуваю, тут вона мене кусає. Трішечки по голові, а так, по об'єму, це з тієї самої колекції, ті, що я міряла попередні. Просто відкриття для мене. Ось таку перуку я би також взяла на море. Ті були симпатичніші, там, де з довгим волоссям, з іншими окладочками. Але ця зручна і сама стрижка мені дійсно зручна. Ну, нічого не треба робити. Тут чолочкою зафіксували. Тут можна не фіксувати. Да. Я хочу ще сказати, що такий літній варіант ще є шапочок. До речі, я собі також таку придбала і мені дуже сподобався такий варіант. Я хочу зараз її поєднати з перукою. Ніколи такого не робила, бо я не дуже вмію. Типу, знаєте, перука перукою, а шапочка шапочкою. Так, зараз, тут я зараз похожа на піратку. Так, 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 тут у нас є хвостики, які ззаді можна зав'язати. Дівчата, ось такий літній варіант. Звичайно, я міряю на перуку. Ви можете носити це на своє волосся або без, в кого є якісь нюансики. Можна на бантик зав'язувати, можна ось так. Дуже гарно виглядить. Досить модно. Також можна і підшивати волосся під такі. От я би хотіла так придумати, тому що знаю, що для дівчат також на першому місці зручність, яка би не була класна перука, вони її не будуть носити, тому що буде там їм парити, кусати і так далі, так далі. Но можна взяти треси і підшивати на ось такі шапочки. Тобто ви носите шапочку, вона вас ніде не давить, нічого вам не приносить ніякого дискомфорту, але знизу будуть ось такі там хвостики, кусички, кучеряшки, щоб була просто імітація, що це волосся. Для кого це справді важливо? Для мене вообще і так сойдет. Все, вділа і пішла. Трішки треба тугіше зав'язати, бо я як доярка з хацапетівки. Тим більше в цьому плані, знаєте, от як циганка-руминка. Чи по кольору треба там все підібрати? Ну так. Да. Дівчата, не робіть такого. Якщо у вас цвітасте плаття, то хустинку треба брати як мінімум одну тонну або з якимись, не знаю, графічними малюнками, ну не з квіточками. Дуже... Ні, ну хто взагалі йде проти системи, то може прям, не знаю, що хоче, з боку квіточку притулити і буде, і сказати, що так модно, значить так модно. Кожна своя мода, ми всі не встовуємо. Розумієте, що, ну, хто створює моду? Хто? От якась людина, яка, типу, в топі, модельєри, які, не знаю, продають свої одяжки по пару штук доларів, і які б вони не були паршиві, якщо вони скажуть, що це модно, ми всі, да, це модно, це ж капець, як круто, модно. І ще блогери, які це все рекомендують, вони створюють моду. Но можна йти також проти системи. Якщо ви одягнете то, що вам зручно і що вам подобається, воно автоматично для вас буде модним. Так, я не знаю, що тут робити. Давайте, допомагайте мені. Я зараз одягаю. Вона вже готова. Ось так. Я не вміла її вдягнути. Це чалма. У мене, до речі, колись такі в дитинстві були штучки, коли я мила своє волосся, я потім вдягала таку теплу-теплу чалму, і воно якось так висихало. Але так, вона взагалі так якось воно, як то дихає, така тканина приємна. Дуже, дуже приємна. Хоча попередня шапочка також була з хлопка, але вона така ніби накрохмалена. Не знаю, її треба постирати, щоб вона була м'яка, а це прям ніжно-ніжно. Можна даже спати в ній. Гарно дивиться в різних кольорах.
знаєте, під брючний костюмчик, такий струящийся, такі брючки свободні. І оця чалма, ну, просто ідеально. І знову таки, мій лайфхак, те, що я завжди рекомендую і про що говорю, це якщо нема волосся, носіть масивні сережки просто. Бачите, ці не дуже підходять, такі пімпочки. А якби були отакі класні кольця, ну, взагалі, супер. Ну, ви і так знаєте, дівчата зараз слідкують за модою, що я там буду говорити? Так, йдемо далі. Тут ще дуже багато перук, і натуральні ми також сьогодні покажемо новинки. Угу. Так, що далі? Це я міряла. Ну, що на них поміряти? Наш ручна рука. Угу. Так. Як кажуть, кардинально відрізняється перука, тому що вона, по-перше, з натурального волосся, і, по-друге, це ручна робота салону Король Наталі. А давай поки підключимо прямий ефір, і потім знову прийде. Давай. Тут мені сказали, що треба дещо зробити, тому я з вами не прощаюся, дівчата, а всього-навсього рекламна пауза. Не переключайтесь.